Справжні дива існують. Це довели члени громадської організації «Продюсерський центр «Музична сила». Напередодні свята для дітей, які надіслали найцікавіші листи в імпровізовану резиденцію Святого Миколая, організували зустріч з чудотворцем. Наша організація виступає в ролі резиденції Святого Миколая, куди діти насилають свої малюнки на тему «Мої мрії». Усім діткам Святий Миколай відсилає листівочки імені, а той, хто дуже гарно намалював, Святий Миколай відсилає от таке запрошення на особисту зустріч у ляльковому театрі. На дітей чекає святкові дійства, вистава і, звичайно ж, солодкі подарунки. Така зустріч Святого Миколая з дітьми відбувається вже вдруге. У ляльковому театрі співпрацею з благодійниками задоволені. Кажуть, приємно, що крім малюків, які надіслали на конкурс найкращі малюнки, сюди запросили і дітей з усіх інтернатів Рівненщини. Згадуєш в цей день тих людей, які, можливо, не все можуть отримати від цього життя, як те, що хочуть. І тому більше скоординовується увага на тих дітей, які заслуговують на те, щоб отримати якийсь подарунок і більше уваги, і більше тепла, і ласки. Свято дітям сподобалося. Миколаю і листи написали, і вірш розказали. Ялинку новогодню і щастя, здоров'я моїй сім'ї. Нині Святий Миколай український піде краї. Всім, хто чемний був весь час, він дарунки роздасть. І цукерки, шоколадки, і тістечка, і помадки. Для дівчаток лялечко, для хлопчиків цабельку. Творити дива просто. Це довели сяючі очі дітлахів, які стали найбільшою винагородою для організаторів. Олександр Туз, Володимир Захаров, новини Рівного.